Роль Елли грає юна акторка Лумі Полак, яку я хоч і не одразу, але згадав за фільмом «Наслідки», в якому вона грала молодшу сестру головної героїні. Інші ролі у фільмі грають Емілі Бет Рікардс, знайома глядачам за серіалами «Стріла», «Флеш» та «Легенди завтрашнього дня», Келлі Хоуп Тейлор, Пол Грін та Летіція Брукс. Ну і звісно ж головні зірки фільму – то ягуари. Я б сказав, що режисер в даному випадку скористався таким собі чіт-кодом, адже дивлячись на них, на те, як вони граються з Елою, особливо коли Хоуп ще кошеня, сама собою з'являється усмішка, і ти готовий пробачити фільму навіть кілька його недоліків.